Вітаю в ефірі «Зона ризику». Щовечора мама учня збирає на плічник, щоранку кладе туди смаколики. А на порозі школи цілує і нагадує – будь старанним, будь уважним. Вона переконана, у школі, де її дитина проводить левову частину часу, вона опановує основи наук, закони цивілізованого суспільства і духовні принципи, які стануть фундаментом майбутнього благополуччя родини. Та окрім матеріалу, затвердженого Міністерством науки і освіти, учні вчаться цинічним правилам життя, які ми, дорослі, навчилися у школі набагато раніше. То чого можна навчитися у сучасній школі? Чим корисне навчання і що таке атестат зрілості? Про це ми, панове, сьогодні і поговоримо. Отже, чого мала би вчити сучасна школа? Оксана Віталіївна. Я думаю, що сучасна школа повинна навчити дитину вчитися протягом життя. Кожен день і кожну хвилину. Вона має ще до того, крім вчитися, розвинути особистість кожного учня, знайти її найкращі здібності і дати поштовх для їх розвитку. Андрію. Звичайно, кожна людина, яка піде в школу, вона повинна вчитися правильно вести ще свій здоровий спосіб життя. Адже знання знаннями, а при поганому здоров'ї ці знання не завжди людині пригодяться. Оксана Васильівна, а у вашій школі діти з поганим здоров'ям, вони демонструють приклад для всіх інших дітей. У різних змаганнях у них досить часто бувають перші місця. На фестивалях також перші активні місця. Так, і я погоджуюся з думкою пана Андрія про те, що дитина, потрапляючи в навчальний заклад, вона не тільки здобуває знання, вона насамперед ще і вчиться вести здоровий спосіб життя. Адже в санаторній школі, коли дитина, потрапивши саме в таку школу, маючи проблеми із здоров'ям, потрапивши туди оздоровлюватись, вона привчається не на словах, а щоденно, реально, на практиці вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, правильно відпочивати, в період дозвілля розвивати свої таланти. Адже саме в такій школі і регулюється те, що ми не бачимо очима, те, що ми хочемо розвинути у наших вихованців. Прийшовши в таку школу, я думаю собі, дитина має і належні умови, і відповідний педагогічний та медичний супровід. І мама, яка поцілувала на порозі школи дитину, може бути спокійна і впевнена в тому, що цю дитину в санаторній школі і навчать, і оздоровлять, і увагою не обійдуть. Це є завдання сучасної школи, теперішньої школи, на мій погляд. Отже, у вашій школі вирішують одразу кілька проблем. Так, комплексно. Про це ми поговоримо згодом. І, Галина Євгенівна, чого ж має навчити сучасна школа? Ну, мабуть, окрім того, про що вже сказали присутні, я можу говорити ще про те, що школа би мала, що школа – це є модель життя, модель суспільства десь в мініатюрі, і мала би навчити бути відповідальним, так, вміти працювати, приймати рішення і нести відповідальність за наслідки. Отже, Галина Євгенівна, якщо школа – це така собі модель нашого життя у суспільстві, в суспільстві є різні вади також, є не тільки позитив. Отже, може це і добре, що наші діти негативно навчаються в школі, вони потім в життя попадають не з барокамери. Ну, оскільки школа є модель, вона не закрита від суспільства, вона не може бути закритою, безумовно, що школа транслює як позитивні, так і негативні моменти на дітей. І якщо є якісь, скажімо, негативні моменти в суспільстві, то якимось чином вони проявляться і в стосунках. Але негативу не вчать протистояти, мабуть, цьому негативу. Певною мірою вчать і протистояти негативу. І велике щастя для тих дітей, які попадають дійсно до хорошого педагога, до того, який може навчити протистояти, власне, якимось моментам у житті, і бути стійким, і мати якісь стійкі моральні принципи, від яких, ну… Отже, відповідно, ризик – це коли учень не засвоїв урок або пропустив цей урок. Я так розумію, так? І оскільки ми говорили про те, чого б мала навчити сучасна школа, одразу хочу запитати. От школа, вона досить часто сьогодні дублює якісь інші функції також. От Оксана Васильівна нам розповідала про школу, директором якої вона є, і там учителі, вони і тато, і мама, і духовні наставники – тому що складаються такі умови. Це школа-інтернат. А якщо діти ходять у звичайну школу, вони відвідують в неділю церкву,
у дітей є благополучні батьки, вони не виїхали за кордон, вони тут живуть, в даному випадку, у Тернополі. То чи не дублює школа ці от інші функції? Функцію батьків вчити, функцію духовного наставника вчити якимось духовним таким істинам прописним? На ваш погляд, Оксана Віталіївна. Я думаю, що тут не можна говорити про дублювання функцій. Швидше тут іде доповнення, скажімо, виховних функцій родини, церкви, ще доповнення школою. Звичайно, є такий, психолог мене, мабуть, підтримає, що є такі речі, про які з батьками відважитися говорити досить таке складно. Про це легше поговорити зі священником або з вчителем, якщо він тобі друг, якщо ти йому довіряєш, або зі шкільним психологом. Зараз якраз надзвичайно актуально є введення ставок шкільних психологів, соціальних педагогів, які саме цим і повинні займатися проблемними ситуаціями у школярів. Що ж стосується того, що ви кажете, благополучні батьки, дитина ходить в церкву, я дозволю собі сказати, що мій стаж церковного хориста говорить мені про те, що за останні 12 років кількість дітей і юнацтва в церкві, на жаль, дуже і дуже знизилася. Мабуть, вже справді вартує піднімати питання про те, що потрібно організовувати спеціальні якісь дитячі школи при церквах, спеціальні літургії, можливо, для дітей по скороченому, спрощеному варіанту служби Божої. Можливо, назначати їх на пізніший час, адже всі ми знаємо, що в дитинстві і молодості дуже солодко спиться, особливо в неділю. Мабуть, треба все-таки шукати цей шлях, тому що школа розглядає церкву як свого партнера у вихованні і саме встановленні моральних оцих от принципів, моральних віг в житті людини. Марина Васильовна, ви навчаєте найменших в четвертій школі, а четверта школа – це така особлива школа. Так. Там є і представники національних меншин, і різні-різні люди. І не всі вони, скажімо так, греко-католики. Так? Звичайно, у нас в школі є дуже багато безліч конфесій, але більшість дітей є православні. І навіть можу сказати, що в моєму класі минулого року діти вивчали катехизм, їх було 22 дитини із 33, і це було окремо від школи, це було дуже позитивно, і дуже добре. І релігійних решта конфліктів як таких не буває? Зовсім ніколи, в нас взагалі школа така специфічна. А Україна... що робити, щоб їх не було? Притушуємо, правильно говоримо, правильно себе ведемо, розмовляємо з батьками. Тобто це йде така своєрідна загальна... батьків, вчителів, дітей, священників, якщо вони звертаються до нас в школу. Марина Васильовна, а як правильно має себе повести вчитель, щоб от придушити конфлікт в зародку? Чи це конфлікт релігійний, чи це конфлікт на почві яких матеріальних благ? У них також є в школі своя ієрархія. Хтось більш забезпечений, хтось менш забезпечений, хтось авторитетний, хтось менш авторитетний. Звичайно. От від чого це залежить вчителька... і як має повестися вчитель? Тут надзвичайна роль вчителя. Якщо він хоч трошки неправильно себе поведе, тобто я намагаюся от в себе в кожнісінької дитини знайти щось, за що її безконечно хвалити. А те, що є негатив, ми просто на нього не звертаємо увагу, опускаємо. Тобто, якщо дитина з чимось не справилась, то я обов'язково, як можна так сказати, з пальця висмокчу те, за що би я її змогла похвалити. Я їй дам посильне завдання і на це наголошу при всіх. А ви знаєте, що як говорить вчитель, так говорять діти, особливо в початкових класах. Як вчителька повісить більмо дитині, вибачте, то так і всі говорять. Якщо вчителька говорить, то це в нас найгарніший квіткар. А ця дитина, ну, не має в неї здібності, вона краще всіх чергує. Може, вона і не чергує краще всіх. Але якщо я так сказала, то всі діти так кажуть. То вчителя тут надзвичайна роль, особливо в початковій школі. Але досить часто вчитель необ'єктивно оцінює дитину, на жаль. Я при таких ситуаціях з батьками і з дітьми говорю в різних ситуаціях. Батькам я говорю, що навчитися можна у будь-якого вчителя. Вам треба правильно вести вдома розмову з дітьми. Тобто сказати, що ти можеш... Немає такого вчителя, щоб все було погано. Щось знайти доброго. А дітям, звичайно, говорю, слухайте, я знайду, як сказати, щоб виправдати... Може, я ніколи не буду не на стороні вчителя, я знайду ті слова, яким би дитині довести, що вчителька мала сенс
в цьому розумінні. Може, вона трошки не права, але от в якомусь розумінні там в тих діях був сенс. Це надзвичайно важко. Я не завжди можу вийти з такого становища, але намагаюся. Галина Євгеніївна, досить часто причиною неуспішності дитини може бути погана самооцінка і те, що інші люди її, можливо, оцінюють не так, як вона на це і заслуговує. І досить часто страждають ті діти, які хворіють, які пропускають багато уроків, і які не можуть за себе постояти. Ну, тут якось дуже багато Оксана всього. Так? Василівна вже не погоджується. Дуже багато в одну купу змішано. Якщо говорити про об'єктивність, то будь-яка дитина може сприймати витрачені зусилля як критерій чи мірило оцінювання і сприймати оцінку вчителя як суб'єктивну і неадекватну. Так, можуть бути такі моменти. От потім, навіть якщо йдеться про зовсім маленькі діти, навіть якщо зовсім маленькі діти взагалі не розуміють оцінювання, вони сприймають затрачені ними зусилля як показник їхньої, тобто вони не вміють оцінити результат. І це, власне, функції вчителя на протязі 4 років навчання – навчити оцінити за результатом свою роботу і побачити, де дитина помилилася, а де зробила правильно. От. І рефлексія, як вміння побачити себе зі сторони, формується як новоутворення молодшого шкільного віку. Це означає десь ближче до закінчення початкової школи. І вже до цього часу, тобто 10-річні діти, 4-класники, могли би побачити себе зі сторони і оцінити адекватно. От, безумовно, що рівень тривожності, ставлення до себе, самооцінка певною мірою впливають на так. Тобто дитинка не підніме руку і не відповість тоді, коли боїться, що її відповідь буде неправильно, припустимо, і так далі. Так? Але, мабуть, у хорошого вчителя така дитина знайде, як себе показати, тому що вчитель побачить. Так, він буде знати і розуміти, що цю дитину, можливо, варто лишній раз підняти, бо вона сама не підніме руку, дійсно похвалити. І найголовніше, мабуть, що могло би спонукати дитину, це ситуація успіху. Дійсно, коли дитина може відчути перемогу над тим, що в неї щось не виходило і вона зробила. Тобто це дійсно посильні завдання для дитини. Це розуміння того, що зони якоїсь найближчого розвитку, в чому вона може бути успішна. Оксана Віталіївна, ви хитали головою, тому що я все звалила в одну кучу, чи, можливо, ви з чимось не погоджувалися? Ну, по-перше, я хочу продовжити думку пані Галини. Є такі предмети, де справді вчитель швидше оцінює затрачені зусилля. Адже талант до цих предметів повинен бути від Бога. Скажімо про ту ж саму музику, якщо слуху і голосу нема. То а нема. Предмет є. Предмет є у школі. Аналогічно з фізкультурою. Ну, немає дитина до цього схильності чи здоров'я. Чи справді от по стану здоров'я вона не може займатися в повному об'ємі. Її треба хвалити за те, що вона старається. І, мабуть, оцінювати все-таки, хоча б час від часу, тою високою оцінкою за те старання, яке було прикладено дитиною, за ту охоту, яку вона має до цього предмету. А що стосується до того, що не вчаться ті, хто часто пропускає школу, то я маю, по крайній мірі, 2 живих приклади. Обоє закінчили школу з медаллю. Якщо врахувати, що з першого класу обоє пропускали в початковій школі, ну, по чверті, як мінімум, якщо додати всі лікарняні, то навряд чи так можна ставити критерії. А, власне, от як виходили з ситуації? Ви вчителька, і це допомагало їм? Чи ви наймали репетиторів? Ну, для початку це була я. Для початку це була я сама. Як вам сказати, я мушу подякувати своїй покійній бабусі і дідусеві своїм. Вони виховали мене і виховали мою дочку, яка другим прикладом є в бажанні до навчання. Отже, це передавалося з покоління в покоління. Так, велика охота. Але не кожна сім'я може таким похвалитися. Звичайно, що не кожна. Для цього існують дошкільні навчальні заклади. Але зараз ми маємо просто зробити кілька кроків назад, тому що кілька разів ми згадали про стан здоров'я учнів. Стан здоров'я учнів. Андрій Сігізмундович мовчить, а я все ж таки запитаю, а який же оцей стан здоров'я учнів загалом по тернопільських школах? Чим хворіють наші діти? Загальну статистику вам не буду приводити, але вам розкажу такі особливі критичні питання, які повинні піднімати і лікарі, і повинні піднімати і вчителі. Якщо згадаємо радянську школу, перший клас – це дітки, рівненько сядьте, кулачок має бути між партою і вашим сонячним сплетінням.
як правило, кожна перерва закінчилася тим, що були рухливі якісь то вправи, якісь то цікаві вправи. Як правило, була якась то зарядка, інколи все ж шкільна, а інколи була просто в класі проводилася зарядка. І, будь ласка, не путайте зарядку з фізичними навантаженнями, тому що зарядку може кожна людина робити. Тільки одна трошки більше може зробити навантаження, друга трошки менше навантаження. І от оці речі, як правило, дають позитив для здоров'я дитини. Якщо до цього не дивитися, то, як правило, це виростає порушення постави. Дуже багато є дітей, які фактично мають вже горби, як правило, фігура спорчена тим, що неправильно сиділа. Тим більше, що зараз є комп'ютери. Батьки або не мають часу, або не знають, на що звертати увагу в домашніх умовах. Бачать, як дитина сидить на підлозі, схилившись і готує уроки, або читає книжку, або сидить за комп'ютером, перевалившись на один бік, або одну ногу під себе закине і сидить таким чином. При всіх оцих ситуаціях, як правило, йде страшне порушення постави. Але, що... Андрію, діти з сколіозом, вони далі продовжують відвідувати школу. А ми кажемо, зона ризику – це коли дитина не відвідує школу. Чи є такі порушення, коли вже є і порушення в роботі внутрішніх органів, і тоді дитина пропускає школу? Ну, я так думаю, що такі діти, як правило, попадають в спеціалізовані вже школи, даються спеціальні направлення в певні школи. Існує індивідуальне навчання. Так. І є індивідуальні навчання, коли проводиться, ну це більше, я думаю, освіта про це розкаже. Звичайно, є такі випадки, коли дитина не може відвідувати постійну школу, звичайно, тоді і репетиторів нанімають, і відповідно. От про репетиторів ми зараз поговоримо, але коли я готувалася до цієї програми, то переглядала різні сайти, різну інформацію знаходила. І от наші школярі сучасні страждають на гіподинамію, сколіоз, як ви сказали, гастрити і поганий зір. Тобто комп'ютери, вони цьому ще й сприяють, і вони все це загострюють. Якщо вернуться до гастрити. Чи працюють якісь оздоровчі програми в області? Зараз ми, напевно, слово дамо все ж таки Оксані Васильівні, а потім знову до цього. Власне, от я теж хотіла би доповнити і сказати, що на сьогоднішній день дуже... Дуже важливим є те, що є санаторні школи, інтернати, так? Навчальні заклади, у яких, власне, оте, про що ви, пане Андрію, говорили, колись відбувалося, зараз реально це є в санаторній школі-інтернаті. На перервах є рухливі вправи із дітками. Кожен урок розпочинається 3-4 дихальними вправами або рухливими вправами, які стимулюють кровообіг, які, власне, і регулюють оцю поставу перед початком уроку. Щоуроку після 20-ї хвилини кожен педагог проводить фізкульт-хвилинку, яка триває до 1 хвилини. Це і з педагогічної, і психологічної точки зору дуже доречно. І, власне, про свою школу, про санаторну школу у Збаражі, я хочу сказати, що це перший і пріоритетний пункт, над яким працюють всі педагоги, коли є планове заняття із вихованцями. Це сприяє оздоровленню. В школу потрапляють діти, от ви назвали перелік, ГРЗ і грип також. Грип, ГРВІ, власне, це є те, що, від чого ми не можемо позбутися. І захворювання верхніх дихальних шляхів, вони вибивають інколи дитину, ну, із цього навчального періоду на довший час, на 7 і 10 днів. Ну, тим не менше, якщо дитина перебуває в санаторній школі-інтернаті, вона має можливість в ізоляторі оздоровитися. І тут же ж поряд є вихователі, є педагоги, є медичне, є персонал, який супроводжує. Але, Оксана Васильівна, от вашим дітям все ж таки їм, може, не просто вчителям, а дітям простіше, бо не треба, якщо вони пропустили багато матеріалу, їм не потрібно винаймати репетитора. Так, власне, оце і хочу сказати, що в навчальному закладі все комплексно охоплено. І оте, про що говорила Оксана Віталіївна, що варто оцінювати не тільки сам рівень і результат знань, які дитина показує, а оцінювати ті зусилля, які дитина прикладає для того, щоб отримати цей результат. Він для дитини є бажаний. І оця ситуація успіху надзвичайно важлива, щоб її педагоги створювали. Тільки це допомагає дитині вірити у свої сили. Воно допомагає не втратити бажання здобувати знання, бажання вчитися. Адже на сьогоднішній день ми дуже часто чуємо і від людей, які причетні до цієї професії, і від батьків, так, що молодь не хоче вчитися. І ми, педагоги, повинні створювати і створюємо ось оце, ось такі от моменти, коли дитина це бажання не втрачатиме, а навпаки набуватиме. Тут
тут потрібно... От ви кажете, не хочуть вчитися. А власне, от що є причиною того, що вчитися не хочуть? От в нас є таке явище, як, наприклад, списування. І коли я спілкувалася зі школярами, вони не раз сказали, що їхня успішність залежить від того, чи дасть вчитель списати, чи не дасть вчитель списати матеріал. От якщо ми зайдемо зараз в крамницю з вами, там купа таких маленьких книжечок, дитина може взяти цю книжечку і дуже зручно списувати. Ми колись в парогавах і самі писали. Тепер все це в тираж запустили. От, власне, хто дозволив це зробити, Оксана Віталіївна? Хто сказав, що хтось дозволив? Очевидно, дозволила людська жадібність і людська лінь. Знаючи про те, що лінивий до науки буде купувати це, той, хто жадібний до грошей, це видає. Чесно кажучи, я взагалі дивуюся тим батькам, які купують своїм дітям ось ці шпаргалки. Важливо не те, що дитина списала і яку оцінку отримала. Важливо те, що вона буде знати насправді. Є заклади нового типу, гімназії, ліцеї, колегіуми, де дуже талановиті діти. І коли перед іспитами я чую часом від батьків, що ой, хоч би дали списати, люди добрі. Трієшник з гімназії знає досить часто більше, ніж відмінник в звичайній школі. Давайте будемо дивитися на це тверезо. Треба мати кожній людині певний об'єм знань, а що ще важливіше, треба навчитися його правильно використовувати. Але не раз можна почути таке: обсяг великий, вивчити все неможливо. Щось треба вчити, щось не треба вчити. Чи дійсно така програма, що опанувати все осягнути неможливо? Ні. І як тоді розставити оці пріоритети? Програми зараз шкільні порівняно з програмами 70-80-х років. Ну, я часом так згаряча кажу, що в половину менше, ну не в половину, але приблизно відсотків на 30 з програм забрано інформацію. Як вчитель за фахом хімії, я знаю, що хімія і інші природничі дисципліни дуже постраждали від модифікації програм шкільних. Туди введено нові предмети, такі як основи здоров'я, чого раніше за моєї шкільної пам'яті не було, безпеки основи безпеки життєдіяльності. Ну, але та ж таки інформатика, на той час просто не було матеріальної бази для неї, але об'єм інформації цілком і цілком посильний. Ви знаєте, була я в селі Кальне кілька тижнів тому, і туди прийшли підручники для учнів перших класів. Вчителі взялися за голову, кажуть, яка складна читанка. І дитина має вже до сотні віднімати, додавати. А як же ж дитині, в якої ще мислення таке, що їй все треба на пальчиках показати, як же ж їй зрозуміти, як оперувати оцими сотнями? Ну, це повністю лежить на вчителя. До сотні це аж в травні місяці. Підручники дійсно, по моє, те, що я бачила, є два види підручників. Одні більш коректні, другі менш. Це все йде на зараз просто надзвичайна роль вчительки, як вона це все опанує, подасть. Вчителька сама знає, що потрібно, що не потрібно, як подати, як сказати батькам. Якщо в букварі з'явилися великі тексти, це не є мінус. Це для вчителя полегшення для дітей, які вміють читати. Тобто є текст, раніше ми це шукали, добирали матеріали, роздаткові карточки, тепер це є в букварі. Одна сторіночка для дітей, які не вміють читати, друга для тих, які вміють. Це дуже великий позитив. Але може це вже розшарування? Той, хто вміє читати, він ні, випереджує і, відповідно, він вже за складнішою програмою навчається? Але ми порівнюємо тільки саму з собою. І повірте, є діти, які не вміючи читати, наздоганяють дітей, які вміють, і навіть переганяють. Отже, ви вже спростовуєте то твердження. От часто кажуть, що не навчили в школі, тому що не навчили до школи. От, власне, як треба готувати до школи? Ні в якому разі. Знаєте, це палка у двох кінцях. Є дитина, яка прийшла і вміє читати, гарно читає, і вона відчула, що в школі легко. І не треба прикладати зусиль. І вона так легко йде до пори до часу. А дитинка, яка не вміла читати, вона пихтіла над кожним складом, вона старалася, вона навчилася вчитися, вона навчилася, що є трудність, яку треба подолати, вона її подолала, і це набагато більше, ніж та дитина, яка вміла читати. Тому надзвичайно важливо завантажити всіх, хто вміє читати, і порівняти їхні 100 слів з наступними 150.
Тобто оцінюється не кількість слів, а дитина спочатку читала 20, а потім читає 35, вона надзвичайна молодчина. А якщо ти читав 100, а потім читаєш 108 тільки, то ти лишився на нулі. Одна дитина пішла на свою сколе, сходинку, а друга лишилася на тій самій. Тому, швидкість руху під час так, тому це надзвичайно важливо і батькам, і вчителям, і дитині, кожній окремо, особисто, індивідуально. А чи були вступні іспити у першокласників четвертій школі? В жодному разі не було ніколи. Бо доволі часто в тих школах, які в центрі міста, проводять так звані вступні іспити. Чи це взагалі санкціонально? Мені здається, що це гімназія. Гімназія може від того слова має на це право, тому що школа спеціалізована, там якісь інші вимоги. В нас звичайна школа, в яку ми беремо всіх попідряд дітей. І ви знаєте, почастішали в нас випадки, що в нас є діти із затримкою психічного розвитку, з'явилося більше аутистів. Я, наприклад, вперше мала таку дівчинку, я ніколи не знала, не працювала з ними. І все, що я мала почерпати знання, я це брала з інтернету. Я не обізнана була з цим, це було дуже надзвичайно важко. Це також зона ризику, тому що таких дітей не так багато і немає ще, напевно, методик. Так, щоб з ними може працювати. Вони і існують, але мене їх не вчили, я давно закінчила інститут. На курсах підвищення кваліфікації жодного разу не було таких тем, то я мусила працювати самостійно. Зараз буде все більше і більше. Віталівна чи Галина Євгенівна, прокоментуйте, будь ласка. Аутисти, зона ризику також. Аутизм, звичайно, то дуже тяжко, але зараз, вже починаючи з минулого року, на рівні держави піднімається питання про те, що діти якраз і з затримкою розвитку, і з легкими формами аутизму, з будь-якими іншими хворобами, такими як, наприклад, дитячий церебральний параліч, з дозволу психолого-медико-педагогічної консультації, мають право навчатися у загальноосвітніх навчальних закладах, тобто в повних класах, разом зі всіма іншими діточками, соціалізуватися, розвиватися, так, як їхні ровесники. Я вам скажу, це тільки за. По-перше, ця дитина росте до того рівня, а всі решта діти ростуть добрими. Духовно-морально. Духовно-морально. Вони знають, як сказати, щоб, не дай Бог, не принизити. Щось таке. Це все треба вчити поступово. Я вам скажу, в мене є такі в класі діти, вони не обділені абсолютно. Всі отже, діти тоді знають, школа вчить як бути себе добрим. Повести. Так, чому вона така? Це не вона винна. Це так сталося, ми маємо підтримати, якось якимось словом сказати. Ну, тобто все зробити. Мені здається, що тих дітей не можна відокремлювати. Питання інклюзії має свою підтримку, як я вже казала, на рівні уряду, зокрема, в штатні розписи шкіл з цього року, якщо утворені класи, де будуть діти навчатися ось такі, такого, з такими проблемами, вводиться для вчителя ще ставка помічника педагога. Тому це що поки що наші фінансові можливості досить обмежені, але так як з 1 вересня це вже передбачено новими штатними розписами, значить, бодай би в бюджеті 2013 року по потребі вже ці кошти мусять закладатися. І тут для чого це? Звичайно, в такої дитини можуть бути інші потреби. Їй, може, треба буде супроводити, скажімо, в той же ж таки туалет, чи дитина от явно відволікається і десь заважає іншим працювати, значить краще з нею вийти, погуляти на подвір'я, чи піти в шкільний музей і поговорити просто про щось інше. І отут буде людина, яка буде саме на це працювати. Мені здається, що якраз от для таких дітей, можливо, для них потрібні і репетитори. Але, як правило, репетиторів винаймають забезпечені батьки, коли дитина вчиться у престижній школі. І репетиторство тепер помолодшало, бо винаймають для кандидатів у перші класи вже репетиторів. Взагалі, що це за явище? Чи воно виправдане, на ваш погляд? Ну, будь-яка індивідуальна форма навчання завжди є більш успішною, ніж форма навчання групова. Що стосується розвитку конкретних здібностей конкретної дитини? Тому що виховання якраз навпаки краще проходить в групі, коли дитина може порівняти себе з іншими. Інститут репетиторства, він взагалі-то дуже і дуже давній. Десь піднімаємо ми, в тому числі, питання про створення, припустимо, в області ось такого центру репетиторства, куди можна було би залучати найкращих
вчителів, найкращих фахівців. Зараз репетиторство найбільш поширене, так знаю, на побутовому рівні серед випускників навчальних закладів, які готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. Адже зовнішнє незалежне оцінювання має свої особливості, і тут треба навчити, як правильно його проходити, як правильно поводитися із цими тестами, і кожну дитину індивідуально треба навчити реагувати правильно на оцю таку екстремальну дещу для дитини ситуацію. Адже дуже великий масив знань треба вміти правильно використати за дуже короткий проміжок часу. Оксана Васильовна, але дуже часто вони мають у репетитору вчителя, який під час уроку не встигає кожній дитині приділити час, а комусь треба, напевно, часу трошки більше. Оце що за хід? Чесно кажучи, я би мала велику претензію. Правда, ніхто з батьків ще не пожалівся про те, що він таке зробив. Я думаю, дуже не пожалівся. Дуже би просила звернутися з таким питанням до нас, тому що, чесно кажучи, та людина, яка навчає дитину і не ставить її позитивної оцінки доти, доки до неї не прийдуть на репетиторство, як на мене, не може бути вчителем. Або педагог відпрацьовує зі всіма своїми учнями, незалежно від того, скільки би їх було. Ніхто ж не забороняє вчителю на 10 хвилин залишитися після уроків, подивитися, що в тої дитини не так, де проблема, де те питання, на якому зупинився процес навчання. Оксана Віталіївна, а от як можна перевірити результат ось цього репетиторства? Контроль залишкових знань, як батьки це можуть зробити? Відвести до іншого вчителя і щоб зробити такий невеличкий тест, чи вони можуть це зробити саме? Щоб перевірити. Щоб перевірити, та він перевіряється елементарно, він перевіряється оцінюванням четвертним. Контрольною роботою. Ну, оцінка і знання – це речі різні. Можливо, я щось не так розумію. Оцінка може стояти висока, знань може не бути. А можуть якщо бути якісь особисті стосунки. Якщо репетитор і вчитель – це різні люди. А якщо це одна людина? Якщо одна людина, то я прошу дуже батьків цим не грішити. Такого не робити. Вони фактично в такому випадку купують незнання. Вони купують оцінки. І, на жаль, наші діти в школі можуть навчитися не лише обманювати, тобто списувати, не лише будувати якісь такі стосунки, замішані вже на використанні коштів. А чого вони ще можуть навчитися, Андрію Сигізмундовичу? Особливо старшокласники. Напевно, шкідливих звичок. Так, шкідливі звички, скажімо так, не тільки старшокласники, вже є випадки і третій, і четвертий клас, інколи навіть в другому класі намагаються бути дорослими. Як правило, це гарка десь підворотні, двоє-троє їх збираються, і щоб стати ніби трошки старшими, дорослішими, наслідують своїх товаришів старших, батьків. І дуже часто буває таке, що і навіть деколи вчителів. Тому що, скажімо, і вчителі, і лікарі теж мають такий гріх, що люблять покурити. І тому от маленькі діти бачать, і тоді... Кажуть, велике нервове напруження у вчителів так. І у лікарів. А у дітей? Так от, власне, я просто хотів сказати, що напруження нервове можна знімати не тільки цигарками. Є багато безліч, ну, скажімо, можливостей зняти нервове напруження. І тому цигарка – це не є найкращий вихід з таких ситуацій. По-перше, вона приведе до гірших ситуацій зі здоров'ям, а по-друге, вона на неї витрачаються кошти. Андрію, але досить часто можна таке почути, що оці шкідливі звички приносять в школу діти з неблагополучних сімей. Я навіть сама можу заперечити, тому що поганих звичок немає в закритих ліцеях. Ви знаєте, там, де є благополучні діти благополучних батьків, є. Тоді чому, якщо є великий колектив і є дитина з неблагополучної сім'ї, нехай навіть з цією от поганою звичкою, чому ці всі решти, яких більше, чому вони не викоріняють цю звичку разом з вчителем? Як ви думаєте, чому так відбувається? Чому ця дитина одна за собою тягне цілий колектив? Чому так легко спуститися? Дуже просте пояснення. Ви подивіться фільми. Як правило, головний герой що? Курить цигарку і випиває 100 грам. Я думаю, що такі фільми взагалі заборонити, треба показувати, по крайній мірі, в той період, коли дивляться діти. І тільки розважаються. Так, в даній ситуації заборонили показувати, ну погодіть, тому що там вовк курить. Ну, з одної сторони, я згідний, але ви подивіться, скільки ще є різних передач і фільмів, де дорослі люди і діти навіть курять. Показують оцих безпритульних фільми про безпритульних. Показують, як вони курять, як вони розпивають. І деяких дітей це
Це підносить їх. Вони рахують... Андрій, той фільм, як правило, ще закінчується тим, що ти безпритульник стає мільйонером. Так, так. Розумієте, то є хороший приклад, і вони його починають наслідувати. І тому я рахую, що в першу чергу це повинно повністю суспільство зайнятися цим. Знову ж в школі дуже велику увагу приділити, щоб вчителі не курили, і знову ж приділити і медикам. Адже іде ж та сама дитина попри медичну установу, бачить, коли в білому халаті виходить лікар, курить. Ну, звичайно, та дитина думає, ага, ну це вони говорять для всіх, а взагалі-то можна курити. І тому я думаю, Андрію, що ці всі питання... Андрію, мені довелось таке почути, що якщо хлопець у 18 років не курить, значить з 12 до 14 він курив, а потім покинув. Наскільки це відповідає дійсності? Ви вірите, от за своє життя, теж мав 14 колись, мені запропонували однокласники закурити, я попробував, мені не сподобалось. Я думаю, що це від особистості залежить. Діло в тому, що кожен має однаковий шанс і курити, і не курити. Можливо, це свідомість, можливо, це виховання, можливо, це особистий приклад когось інших людей. Дуже багато факторів впливає, чи буде дитина курити, чи не буде, чи буде вона пити, чи не буде. У нас, наприклад, однокласники практично майже всі на початку курили, зараз практично ніхто не курить. Я частково погоджуюся з тою теорією, що дехто кидає потім курити, але ліпше не починати, бо кинути курити дуже важко. Так само і про алкогольні напитки. Ви досить часто спілкуєтеся з підлітками. От що має стати основним аргументом вести здоровий спосіб життя? Основним аргументом – це жити здорово, це раз. Не хворіти – це два. Дати, а вони кажуть, потомство, а навіщо? Дати потомство здорове – це три. Щоб потім, коли вони стануть батьками, щоб вони не, ну, скажімо, не проводили час біля хворої дитини за того, що він курив, чи зловживав алкоголем, чи вживав наркотики. Не викидав кошти на те, щоб возити санаторії, лікувати, на ліки, на різні процедури. Це сумасшедші гроші, це не до спані ночі. Тому що рано чи пізно ці підлітки стануть все-таки батьками. І, тому... і батьками дівчата досить часто так. можуть стати вже... Так, навіть в кінці школи. Так, і це дуже негативно. І досить часто дівчата от в такому віці 17 років, 16 років навіть, і ще молодші, роблять аборти. Так. І ще тому, в школі. Тому варто їх ознайомлювати з тими небезпеками і ніколи не говорити, що це погано. Це добре, але це добре до пори до часу. Галина Ігорівна, у вас є особиста думка, репрезентуйте її, будь ласка. Думка, я вже сижу, я не можу витримати, поки я її озвучу з даного питання, тому що профілактична робота в школі – це є одна із функцій шкільного психолога, тому ми дуже багато на цю тему звертаємо уваги. По-перше, я би хотіла внести ясність, школа не вчить дітей ні пити, ні курити, ні вживати наркотики. Ніде, ні в одній шкільній програмі цього немає. Вчить, ну, якби, товариство однолітків. От, і вчить ще одна інституція. Ми колись проводили, психологи часто це роблять, анкетування, опитування, і, значить, з приводу вживання алкоголю, ставлення до вживання. І один, значить, одним з питань було, в якому віці ти вперше спробував алкоголь, були відповіді 6 років дітей, так? Тобто, вперше, так? І хто вперше запропонував? 6 років це вдома. Ну, починайте. Хто вперше запропонував тобі вжити алкоголь, були багато відповідей батьки. От, тобто культура проведення вільного часу, алкогольна культура, сприяє тому, що коли підлітки стають, починають, тобто почуття дорослості – це новотворення підліткового віку, і вони вимушені, тобто для того, щоб дитина стала дорослою, вона мусить пробувати жити самостійно. Сексуальний досвід – це також як вони ознака будуть, дорослості. Тобто як вони будуть демонструвати свою дорослість? Наслідуючи поведінку дорослих людей. Тобто курячи, вживаючи алкоголь і так далі. От, ще інше питання. Колись я аналізувала мотиви девіантної поведінки підлітків із так само з досліджень психологічних і так далі. І, значить, окрім традицій оточення, уявлення про алкоголь, наприклад, як символ дорослості чи тютюнопаління, є такі мотиви. Реакція на почуття тривоги і самотності. Звільнення від невпевненості і сором'язливості – це алкоголь. Бажання позбутися внутрішнього напруження і тривоги, втекти від проблем – це мотиви вживання наркотичних речовин. Кримінальної девіантної поведінки, злочинної поведінки – незадоволена потреба у повазі та визнанні.
ранньої статевої поведінки, компенсація неуспіху, зокрема в провідній діяльності в навчанні, і емоційні потреби – відчути чиюсь ніжність, тепло, позбутися почуття самотності. Де беруться ці почуття, коли вони беруться? Хай би в першу чергу батьки подумали, де дитина бере почуття тривоги і самотності. Я знаю дуже гарний дуже рецепт. Дуже часто благополучна зовні сім'я, в якій є матеріально гарне становище, не задовільняє ні почуття впевненості дитини, не почуття приналежності, ні відчуття ніжності і так далі. Так? Тобто дуже багато моментів, які штовхають дитину шукати оцих от таких от якихось гострих відчуттів. От щоб цих моментів не було, є один рецепт. Дитина не має бути скуки. Дитина має бути постійно зайнята. Якщо вона йде в школу, потім на музичну школу, потім вона в двір футбол, в спортивну секцію, дитина зайнята. Дитина має бути безконечно зайнята, щоб в неї хвилинки не було часу не то, що зробити, подумати про те, що це можна зробити. Це рецепт для будь-яких батьків. І навіть, якщо не надто успішний учень так, є то, в школі, то в футбол він грає чудово, і він буде похвалений, визнаний і потрібний. Оцієї скуки не має бути секунди, якщо батьки дійсно хочуть, щоб цього всього не було, мають бути секції і різноманітні заходи. В нас в Тернополі є безліч безкоштовних. Все, так, що завгодно, але заняття. І, панове, ми говорили про те, що... в інтернаті завжди є, тому що позаурочний час і дозвільно. Всі вихованці інтернатного закладу звучить інтернатний заклад. Але повірте, зайняті від 7 години ранку до 21-30. Дитина впала і спала. Так, саме. Ну так, і коли дитина компенсована в якихось позанавчальних видах діяльності і успішна в якомусь виді діяльності, то тоді... І ще зараз хочу згадати про таке. Ми говорили, що оця от модель «успішна людина, яка курить», або «успішна людина, яка п'є», це насаджується нашим кінематографом, так? І не тільки. А якщо переглянути, якщо взагалі дивитись новини, то досить часто, покінчив життя самогубством, 12 років, 13, 14, конфлікти в школі, не визнають однолітки. Звідки беруться ці конфлікти? В нашому дорослому середовищі майже все вирішують гроші. А у них? Коли ми беремо діток в перший клас, то ми завжди говоримо мамі, у вас була дитинка, так, ваша дитинка найкраща. Я сама конкретна, я найкраща всіх, так і є, це нормально. Але в клас приходить 30 дітей, найкращих. Вони всі найкращі. І мамі треба виробити таку позицію, щоб вона разом з своєю найкращою бачила поруч таку саму найкращу. І право на себе вела. Колись була самогубство дитинки, третій клас. Просто це мені близько. І дитина дійсно, вона відчувала, що вона королева, а прийшла в клас, а там всі такі. Може, десь вчителька не так зауважила на неї, може, якесь навіть зауваження зробила. Дитина має знати, що всі такі самі хороші. І всі мають жити разом і вміти жити один з одним. А от які критерії от цієї оцінки? Я найкраще. От я найкраще, я найкраще читаю, а я найкраще знаю математику, а я найкращий футболіст, а в мене найкращі малюнки, а я найкраще прибираю в класі, я так вдома. Отже, кожен зготую борщ, свої царині. А я найкраща, а я красуня, і мені більше нічого не треба. Але кожна дитина має знати, це я, і це я маю навчити мама спочатку. От в тебе, дитинко, в тебе виходить це краще, а от читати повчився в Даші. А дивись, як Іван гарно малює. Ти дуже гарно граєш в футбол, ти його навчиш грати в футбол. А дивись уважно, як він малює. Придивись і собі так. Тобто це мама і вчителька мають разом. Ви взагалі помічали таке? От в нього гірший мобільний телефон, я не буду з ним бавитись. У мене кращий мобільний телефон. Помічала, таке і є. В і мене, як правильно в мене маю... найгірший телефон. В мене. Я ніколи не давала, я дітям кажу кожен день, я своїм дітям ніколи в житті не давала гроші в школу. Вони купляють соломку, ну тепер же, слава Богу, нема чіпсів всього. Я не брала в мами гроші, мені це не треба було. Я своїм дітям не давала. Мої діти ходили в шкільній формі. Це дуже зручно, це красиво, це я так робила. І в мене телефон лежить, всі можуть його бачити. Він найдешевший за 200 гривень. І діти це бачать кожен день. І мені не треба, найкраще це є
ну, можна так сказати, психологічний момент, хоча мені не потрібен дорослий, але я завжди, вчителя, от, мені дуже добре, краще, ніж вам всім, тому що кажуть, що до 6 років дитина слухається маму, з 6 до 10 вчителя. Вчительку, так. Я маю блажений рай, потім вони слухаються друзів. Потім вони слухаються свою кохану половинку, а з 30 років знову маму. Так ось вчителька початкових класів – це момент, коли діти фізично, психічно, незалежно від їх свідомості слухають вчителя. А що ж робити вчителям, які працюють з підлітками, які слухають дуже? Це вже їхня проблема. Андрій, але якщо б не давали гроші підліткам, так? Панове, якщо б не давали гроші підліткам, вони, напевно, не купували б собі цигарки і алкоголь. Крали. Бо батьки крали би, ви так думаєте? Ну, в деяких моментах. Де би вони це крали, Андрій? Дивіться, моя думка така, в першу чергу, мобільний телефон школяра – це є неправильність. По-перше, в школу він зайшов, має мобільний телефон, повинні бути такі камери, де він залишив, і цілий день цей мобільний є закритий. Так він же ж якраз для зв'язку, щоб батьки могли в будь-який момент. Батьки можуть зв'язатися з вчителем. Вчитель має мобільний телефон, будь ласка, телефонуйте, якщо з дитиною хочете поговорити, якщо є щось таке термінове виникає, до вчителя перетелефонувати. Це в першу чергу. Чому? Тому що це відвлікає увагу. Друге, гроші, кошти. Кошти, як правило, треба, щоб правильно розподіляли. Одні мають люди багато грошей, дають дітям багато грошей. Це не є добре. Чому? Тому що вони стають в першу чергу об'єктом того, що хтось до нього буде підходити і просити гроші. Інколи по-хорошому, інколи по-поганому буде просити. Знову ж наражають на небезпеку свою власну дитину. Друге, дитина може власне неправильно використовувати і купляти ці харчі, які не є здорові. І третє, вона може економити для того, щоб потім купити цигарки, алкоголь і наркотики. І тому я думаю, що було б дуже доречним, в школі є столова, є абонементна плата за обіди, за цей. Мама прийшла, купила на цілий місяць цих білетів, дитині кожен день видає білет, щоб він не за цей, ніде не загубив всі решта. І дитина з тим білетом підійшла, отримала. Це саме ідеальний варіант. Про це чую. Мені здається, що це не ідеальний варіант. Кожна Чому? Дитина їсть різне. Ну, так при нас. Я заставляю дітей їсти суп. 2,50 – це не є гроші. І мамам кажу, найкраще з'їсти суп. Але це дуже індивідуально, навіть в початковій школі. Ну, по крайній мірі, це моє бачення. Я думаю, це все можна обсудити і рішити так, як воно буде підходити і батькам, і вчителям, і столовим. Галина Євгеніна, хотіла заперечити. Прошу. Ніколи заборона не приносила нічого. Проста банальна заборона не приносила нічого хорошого. І якщо дитині ніколи не давати на протязі 17 років гроші, то як доросла людина навчиться ними користуватися? От, тому а контроль? Мало того, дитина повинна мати право на помилку. Ми не можемо обставити її зі всіх сторін якимись контролюючими моментами і вірити, що от вона до 17 років ми її контролювали, а в 18 раптом вона стала дорослою і все вміє. Вона повинна вчитися. І на протязі, чому я сказала, що школа – це школа життя і не тільки навчання. Дитина на протязі 10 років навчання в школі від 6-річного віку до 17-річного навчається, як бути, як жити, так? Тобто спочатку може бути варіант, коли я помилюся і куплю те саме щось, що мені не підходить, і потрачу кошти, і вже потім не дали. Дуже багато ми віддаємо, от батьки віддають в школі, припустимо, так? І дуже багато нюансів з'являється тоді, коли ми відкупляємося від дітей, коли немає оцього моменту виховання. От, коли дитина стає якимось засобом для батьків, так? І тому їм простіше дати велику досить суму і забути про дитину. Досить часто батьки від школи відкупляються, до них звертаються з проблемами, тобто, якщо а вони є, стають спонсорами. Тобто якщо бачити дитину такою, як вона є, якщо бачити її потреби, якщо давати її оцей коридор, має бути обов'язково коридор і границі. Дитина не може бути безконтрольна, але разом з тим той коридорчик можна розсувати чим далі, чим більше і так далі. Так? Тобто ніхто не спонукає шестирічну дитину саму ходити в школу, але якщо вже семикласника там бабуся водить за руку, то це дико. Так? А от до слова, а як боротися з прогулами? От також ризик. Не прийшов дитина, на урок, яка, він не чув, він цього не знає, не дійшов до школи. Ми шукаємо причини, ми шукаємо мотиви, чому дитина не хоче йти до школи. Не може бути жодного разу дитина, яка жодного уроку ніколи не пропустила, то є дитина з якимось, ну, не можна сказати з порушенням, але то якби
занадто заорганізована, то є дитина, яка потім буде мати проблеми в дорослому житті. Дитина має проблеми з однолітками також, мабуть. Дитина має право на помилках вчатися. Якщо я свідомо обираю не піти до школи, не прийти на урок, я свідомо обираю наслідки. Я не вивчив, я не послухав пояснення вчителя, вдвічі довше треба вивчати. Я не вивчив, отримав низьку оцінку, заробив від мами, потім ще заробив від вчительки, коли виявили, що прогуляв, потім ще раз заробив від мами з татом за те, що виявили, що не пішов до школи. От, все це мені треба пережити якимось чином, так, і щось, якийсь висновок з цього зробити. От, не може бути такого, щоб за 10 років весь клас підліткового віку від 8 по 11 ні разу разом не втік, тому що це і згуртування, і прийняття рішення, і перша доросла якась реакція. От вам доводилось дурна, працювати можливо, з дітьми. Менше. От як вони пояснюють те, що цілий клас пішов з уроку? І є вчителі, від яких не йдуть, а є вчителі, від яких йдуть досить часто. Від хорошого вчителя ніколи не підуть. Або навпаки, або він надто хорошого, хоча б раз там можна втекти. А іноді просто є лідер, який так поведе клас, так, що ти не можеш не піти. От. І потім ти думаєш, боже, вона ж вже йшла. Знаєте, ми стільки вже заробили, але ти не втекли з одного єдиного уроку. В нас ніколи не втікали. І чому я втекли, я вам до сих пір сказати не можу. Просто втекли. Мусить бути, хоча ми просто не подумали. От є один. Ми не подумали. Це єдине визначення, чому. Так. Є такі, а як потім поводився вчитель? З уроку нас зібрали, це був дуже великий бум, тому що в ті часи це було дуже страшно. Нас збирали батьків, це було один єдиний раз, і ми таки не визначили причину, чому ми пішли. Просто пішли. Для того, щоб підлітку стати дорослим, так як в 3 роки народжується особистість, і дитинка має знецінити маму, і тоді мама лякається, боже, дитина є, ти дурна. І мама переживає, боже, що ж сталося з моєю маленькою дитиною. Точно так же підліток 13, 14, 15 років має знецінити дорослого, має знецінити отого носія соціальних зразків, от, і продемонструвати свою якусь непокору. Так, непокору і так далі. І, пану, у нас залишається хвилини 3, давайте підбивати підсумки. Власне, чого має навчити школа, поради батькам і поради учням від кожного з вас. Галина Євгенівна, з вас почнемо. Я думаю, що школа повинна навчити дитину бути дорослою, нести відповідальність за власні рішення і якісь самостійні рішення і обходитися з часом без дорослих. Оксана Васильівна. Ну, звичайно, що я рекомендувала би всім, і учням, і батькам, і тим, хто має відношення до формування дитини чи до роботи у школі, єдине – вести здоровий спосіб життя, вчити цього дітей, і, напевно, що даючи їм можливість зробити певну помилку, на тих помилках навчити дитину цінувати своє здоров'я, цінувати життя, тому що життя – це дуже коротка мить. І ми дітей в школі саме цьому маємо навчити. Ціннісного ставлення до життя. Мабуть, треба бути дуже терплячим, Оксано Віталіївно, так? Ну, терплячим, я би не сказала. Чи люблячим? Я би не сказала. Я вважаю, що школа повинна навчити будь-яку отаку от юну, молоду особистість жити так, щоб потім, коли їй стане років 70-80, вона могла сказати, навіщо вона жила. У мене є порада батькам. Першокласників. Хвалити, хвалити, хвалити. Але обов'язково говорити за що. І ретельніше вибирати, напевно, першого вчителя. Адже його буде слухати з дитини. Це само собою і зробити так, щоб в дитини ніколи не було скуки. Дитина має бути безконечно зайнята. І Андрій? Ну, я думаю, що саме актуальне теж буде сказати, що все, що ми зробимо, то ми зробимо для себе і за все будемо нести відповідальність, будемо самостійно. І тому зважати на те, що хтось там скаже чи не скаже, хтось там зробив, пам'ятайте, ви відповідальні за свої вчинки. От це саме основне, що повинна навчити школа – відповідальності. І що ж, сподіваємося, дорогі батьки, що ваші діти навчаються в колективі, де вчитися модно, а конкуренція здорова. Хай ризику в вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!